Збирали сміття, ходячи на каяках. У Дніпрі студенти восьми вишів збирали непотріб на Зеленому острові, який неподалік Манулівського пляжу. Акція – частина програми «Екоосвіта Дніпра 2021», до якої залучають молодь. У суботнику взяла участь і знімальна група «Відкритого». По техніці безпеки на воді ви в каякі сидіть ровно, корпус не завалюйте ні вліво, ні вправо. Пройшли інструктаж, озброїлися веслами, рукавичками, сміттєвими пакетами. Тепер гайда робити Зелений острів чистим. Студенти дніпровських вишів кажуть, тільки за перші півгодини роботи вже купа зібраних пляшок, пакетів та дрібного сміття. Багато бутилок, пінопласта, стекла теж збираємо. В основному бутилки, від алкоголю. З радістю приймаю участь в цьому екологічному проєкті, тому що, як ми знаємо, по статистиці Дніпро в Україні третій в топі самих загрязнених городів. І, звісно ж, цю ситуацію потрібно якось улучшати. Дніпр дуже грязний, і особливо вот возле берега. Тому людям потрібно активізуватися і старатися не оставляти мусор на пляжі, забирати його з собою, ну і желательно сортувати, звісно. За безпекою на воді стежить водна поліція. У воді ж студентам допомагають чистити прибережну територію водолази та громадські активісти. Вони допоможуть доправити сміття на звалище. Весь мусор збирається в мішки глобально. Весь цей мусор ми доставимо на берег силами наших двох громадських формувань. От ви бачите, дві лодки нас. Ми це все достанемо на берег, і далі це вже буде транспортовано на звалище. Організатори екологічної ініціативи кажуть, бажаючих привести до ладу Дніпро завжди вдосталь. Найбільш активна – молодь. Того року ми проводили вперше акваплогінг і зрозуміли одразу з берегу, що це цікавить не просто студентів, що це цікавить не просто керівників університетів, не просто нас як активістів і як людей, які створюють проекти. Це цікавить кожного в нашому місті. Такий суботник, кажуть, вже третій. Уже встигли прибрати Шевські та Монастирські острови. Зелені цьогоріч обрали не випадково, аби повернути йому туристичну привабливість. Чим більше хлопців будуть приймати участь, чим чище буде, а найголовніше, вони втягуються в процес осознання, що не треба гадити там, де ти живеш. І місце відпочинку після себе треба вбирати. Ну, мусор ми завжди збираємо достатньо прилично. Зелений острів прибирали майже півсотні бажаючих. За декілька годин їм вдалося зібрати понад 120 мішків сміття. Вікторія Вахрушина, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».